Зараз ми знаходимося в містечку Курдюмівка. Сьогодні 9 лютого 2017 року. Нещодавно тут обстріл, це саме те місце, де загинув від вибуху 15-річний хлопчик. Осколок прошив двоє дверей, зніс ворота, прошив двоє дверей і попав в серце хлопчику. По телебаченню цього не показували, не розказували. Ми виїжджали сюди, показували вже репортажі з цих місця подій. Зараз ми знаходимося на залізнодорожній станції Курдюмівка. Блокадники вирішують з місцевими, а саме з керівниками кар'єру, які видобувають глину в зв'язку з тим, що заблокована там дорога, саме куди вони вивозять. Зараз вирішуються ці питання, проводяться конструктивні розмови. І, як я бачу, все-таки є компромісне рішення, і керівники цього кар'єру, і місцеві громадські організації, громадські ради підтримують цю блокаду, але все ж таки потрібно працювати, тому що в кар'єра є контракти, вони на українській території знаходяться, платять податки Україні. Зараз представники громади та блокадники оглядують вагони. Є вагони завантажені, є пусті. Домовилися керівництво кар'єру і блокадників підписати меморандум про співпрацю, щоб це все було зафіксовано на бумагі, на папері. Дане містечко в зоні досяжності обстрілу. Спостерігайте за нашими репортажами, будемо показувати. Зараз покажемо, що у вагонах. Піднімемося на сам вагон.